Очистити Тихий океан від пластику, бодай наполовину, таке хобі придумав собі 22-річний нідерландець. Боенслат вже наступного року обіцяє запустити в океан перший бар'єр, який збиратиме сміття на ділянці між Гаваями та Каліфорнією. Традиційні методи, як от сітки, неефективні, переконаний молодий розробник. А от його пристрій, гнучка труба із кошиками, гарантовано виловлюватиме пластикове сміття. На реалізацію проєкту благодійники вже дали 31 мільйон доларів. Щороку до океану потрапляють мільйони тонн пластику. Він нагромаджується в 5 основних ділянках. Це так звані океанські сміттєзвалища. Найбільше з них на півдорозі від Каліфорнії до Гаваїв. Наш метод допоможе за 5 років очистити океан хоча б наполовину.